підбиваємо підсумки вівторка просто зараз. Це новини на телеканалі Z. Далі у випуску ви побачите. З Шевченківського району до Комунарського лише за 5 гривень. У Запоріжжі відкрився новий маршрут. Надіюсь, це буде дуже вигідно. Історія війни з перших вуст. Наші журналісти поспілкувались з ветеранами Другої світової. Кожен готов був умирати. Гарно та зелено. В Олександрівському районі комунальники косять траву на занедбаних ділянках. Шевченківського району на космос лише за 5 гривень. У Запоріжжі відкрився ще один новий маршрут – 94-й. Він курсуватиме від вулиці Богдана Завади до Сімферопольського шосе. Про переваги та зручності транспортного сполучення для запоріжців дізнавалась Євгенія Вертій. Зранку на зупинці по вулиці Богдана Завади черга людей. Це кінцева переважної більшості маршрутів Шевченківського району. Саме звідси і буде починати свій шлях 94-й автобус. Перші пасажири, які зайшли до салону, кажуть, раніше дістатись до Комунарського району було проблематично. Питаюсь випробувати цей маршрут, подивимося, як він буде у пригоді. Мені потрібно на вулицю Гоголя. Це було не дуже зручно 9-кою, або 43-тим треба було підніматися. А зараз, надіюсь, це буде дуже вигідно, бо я там працюю і буде швидше. На маршруті великі автобуси марки МАЗ. Вони можуть вмістити до сотні осіб. Транспорт не лише зручний та комфортний, а ще й облаштований для людей з інвалідністю. Водії автобусів, які вже вийшли у рейс, зазначають, що найчастіше пасажири цікавляться маршрутом. Скажіть, правильний маршрут. Розкажіть. І куди, до якого місця він доїжджає. От і все. Тобто, перейменування вулиць, щоб багато вивчили, мені здається, тому є питання. Что это за улица Завады, присматриваются руки, пальцами и руками показывают, смотрят уже в программу, которая у нас есть в городе, это Динозавр Сити, да, смотрят номер этого маршрута, сравнивают, то есть, ну, люди по-любому рады и довольны этому маршруту. Наразі на лінію вийшло 8 автобусів. Кожен такий МАЗ можна з легкістю відслідковувати у мобільному додатку. Там же чітко видно і маршрут нового автобуса. Він поїде у нас через вулицю Чарівна, через Моторобудівників, виходить у нас на проспект Соборний і далі по вулиці Космічній і Чумаченка в самому вже мікрорайоні, Комунарському мікрорайоні. І виходить на Сімферопольському шосе, кінцево буде. Загалом з початку року у місті відкрили 3 нових маршрути. Це 39-й, що з'єднав Хортицький район та центр міста, 29-й від південного мікрорайону до Заводського та 94-й – останній у черзі. Він працюватиме, як і весь інший муніципальний транспорт – з 5-ї ранку до 10-ї вечора. Інтервал руху – кожні 15-20 хвилин. Про важливість нового маршруту на своїй сторінці у Фейсбук наголосив міський голова Володимир Буряк. Вартість проїзду складає 5 гривень, як і на інших комунальних маршрутах. Таким чином ми продовжуємо з'єднувати віддалені райони для того, щоб запоріжцям було комфортніше пересуватися містом. Наразі в місті триває оновлення міського громадського транспорту. Зокрема, діє програма «Запорізький трамвай». Також мають з'явитися нові тролейбуси. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал «Зет». Весна пам'яті з приводу 74-ї річниці Другої світової війни. В усіх районах міста проходять святкові мітинги. Запоріжці несуть до меморіалів квіти та вітають ветеранів. І разом із старшим поколінням згадують події минулого сторіччя. На урочистих заходах побували і наші журналісти. Подробиці у наступному сюжеті. На грудях медалі, у руках квіти. Запоріжець Василь Тігов прийшов до пам'ятника «Скорботна мати», щоб разом з усіма згадати події Другої світової. Коли почалася війна, він був другокурсником Хортицького педагогічного училища. Навчання так і не закінчив. Василь Пилипович був у полоні і двічі тікав звідти. Каже, що війна сниться йому і через 74 роки. Спалили багатьох наших, відправляли туди. Ось це і до сих пор сниться, і сльози на очах. Аби подякувати тим, хто боровся за мир і вижив, зібралося чимало запоріжців. Біля меморіалу для ветеранів лунали пісні та теплі привітання, а ще слова подяки. Мужність і перемога – це риса українського народу, і ми маємо її пронести через віки.
А ту перемогу, яка відбулася 74 роки назад, ми маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати як ми, так і наші діти. Про пам'яті подвиг ветеранів говорили і в селищі Підпорожнє. Там теж відбувся урочистий мітинг. Запоріжці вшанували загиблих хвилиною мовчання. Прийшла сюди і Марія Тимченко. Коли почалась війна, їй було 6 років, але події 74-річної давнини запам'ятала добре. 10 сімей було в селі, а село раніше називалось Кронсфельд по-німецьки, а тепер Мар'яновка. От. І от ми жили. Всю війну там, це все ми бачили. А потім сказали, будемо відступати, всі дома пожжемо, німці. От. І ми ночі убежали, у підвалу чужого спрятались, а утром прийшли, всі стіни постріляли, не успіли вони. Наш чоловічий долг, щоб ми зберігали пам'ять. Пам'ять і історію. Вони віддавали найбільше дорогое, що у них було, це здоров'я і свою життя. А в Хортицькому районі запоріжці зібралися біля меморіалу воїнам, загиблим у концтаборах. Після урочистостей в знак пам'яті та пошани учасники мітингу випустили у повітря червоні кульки. Дар'я Павелко, Юлія Демиденко, Марина Клюєва, Сергій Регида, Володимир Кіт, телеканал ЗЕТ. Щороку напередодні 9 травня наша область проводить телемарафон «Пам'ять». У такий спосіб вдається зібрати кошти на допомогу ветеранам Другої світової війни. Внески перераховують на поточний рахунок телемарафону. Цього року захід відбувається вже в 20-те. Акції немає аналогів в Україні. Більше про неї розповість Анна Крамаренко. Щороку на телемарафон «Пам'ять» приходить ветеран Другої світової Микола Герасимович. Каже, свого часу був підпільником і партизаном. Воював у Азовській, Чорноморській та Дунайській флотиліях. Зокрема, визволяв Крим та Запоріжжя, а перемогу зустрів у Будапешті. Ми, от старші ветерани, які участвували, які щось зробили для цієї перемоги, у нас одне – нет війни. Зараз у регіоні залишилось майже 1500 ветеранів Другої світової. Тих, хто визволяв Запоріжжя, в місті лише 14. Аби підтримати захисників, і організовують такий телемарафон. Перерахувати гроші на спеціальний рахунок може кожен охочий. Зокрема, область, місто та запорізькі промпідприємства вже спрямували 385 тисяч гривень. З них 120 тисяч перерахувало саме Запоріжжя. Пам'ять, я уверена, сьогодні нас, ну, всіх жителів планети, повинна націлити на те, щоб ми приложили всі зусилля, щоб подобной страшной войны не было. Конечно же, память должна нам дать сил, чтобы мы закончили те войны, военные конфликты, которые сейчас есть, и, к сожалению, в нашей стране. И, конечно же, память должна переходить от более старшего поколения к более молодому поколению. Мы не имеем права забывать, даже если у нас не залишится жодного ветерана. Потому что мы прекрасно понимаем, что тогда свет стоял над прірвою, чи будет существовать людство. И то, что сделали наші прадіди, діди повинні пам'ятати їхні тільки правнуки, а прапраправнуки, тому щоб це ніколи не повторилося. Під час телемарафону свої виступи ветеранам дарували творчі колективи. Вихованці ліцею «Захисник» показали, як вправно володіють карабінами зразка 1945 року. Торік завдяки телемарафону вдалося зібрати понад 1 000 000 гривень. На момент виходу сюжету в ефір на його рахунок вже надійшло 765 тисяч гривень. Збір коштів триватиме до кінця року. Анна Крамаренко, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. Напередодні травневих свят вітання запорізькі ветерани приймають повсюди. Із побажаннями здоров'я та злагоди до них приїжджають додому та в лікарні. Докладніше про це у сюжеті Катерини Ганджі. За 2 місяці Павлу Михайловичу буде 92. Війна для нього розпочалася у 43-му. Тоді 16-річний юнак разом із іншими запоріжцями пішов у партизани. Передавали важливі свідчення, там були зустрічі. От, ми вже знали, хто к нам підійде, з ким ми будемо зустрічатися. От. А в місті ми були, як звичайні пацани, оборванці. Німці партизанів не розстрілювали, вони вішали їх. Ми це знали, і кожен готов був умирати. А далі арешт і 1,5 роки концтаборів. Нас вивезли в спеціальний концлагер. От, 240 чоловік. Розстріляли більше 2000 заключених. Я був в Дахау, був в Бухенвальді. Коли нас привели в Дахау, значить, людей
от эти блоки називалися, бараки. Уже було повно мертвих прямо штабелями. Вже після оголошення перемоги Павло Михайлович повернувся до Запоріжжя. Працював на одному із місцевих промислових підприємств. 74-ту річницю перемоги над нацизмом ветеран відзначає у родинному колі та приймає вітання від міста. От Запоріжжя. Спасибо. Події Другої світової згадують і в геріатричному стаціонарі. До Дня пам'яті та примирення у закладі влаштували так званий ветеранський заїзд. Постояльці тут знаходяться під постійним наглядом медперсоналу та можуть не тільки відпочити і поліпшити здоров'я, а й завести нові знайомства. Приїхала у стаціонар і Тамара Хижняк. У Другій світовій її батько загинув на фронті. На згадку про найріднішого лишилися тільки листи. У мене є 5 листів з фронту, батькових листів. Я нікому їх не віддаю. Це моє рідне. Читаю, і кожен лист кінчався за батьківщину. Це моє для душі, для історії. Плачу, коли читаю. До цих пір воно в серці. Бо знаю, скільки горя принесла ця війна. Події минулих років згадували і у госпітальному відділенні Другої міської лікарні Шевченківського району. Серед пацієнтів тут ветерани Другої світової, а також учасники бойових дій різних років. Василь Клименко свого часу воював у Румунії та на Кубі. От бачите, єдиний в Запорізькій області я награджен орденом за заслуги першої степені, медаль за... Как она называется? Военно-стратегическая операция «Анадырь». Вот она рядом. Самое высокое звание человека – это совесть. Честно выполнять свой долг, не боясь, не дрожа, честно до конца и вести жизнь по совести. Сегодня нашим ветеранам мы пожелали здоровья, здоровья и еще раз здоровья. И мы, представители власти, громады всей нашей, молодого поколения, очень их любим, желаем долгих лет жизни и помним их героические поступки. И на них будем равняться и равнять наше подрастающее поколение. Катерина Ганжа, Дмитро Драгунов, телеканал ЗЕТ. Аварія на вулиці Сідова. Близько 11 години дня водій «Опеля» втратив контроль над автомобілем і ледь не в'їхав у зупинку громадського транспорту, де стояли люди. Некероване авто натрапило на бордюр і врізалося у невелике дерево у лісосмузі. Під час інциденту ніхто не постраждав. На місце приїхали медики та патрульні. Як з'ясувалось, водію за кермом стало зле. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Шевченківському районі вночі горіли 2 автівки. Пожежа сталася на території приватного будинку по вулиці Армійській. За даними надзвичайників, у гаражі загорілась іномарка, а потім на дворі поряд із стоянкою спалахнув ВАЗ. Вогонь загасили за півгодини, постраждалих немає. У Дніпровському районі зупинили автівку, водій якої порушив правила. Під час огляду салону патрульні знайшли рушницю на задньому сидінні. Звідки вона, чоловік пояснити не зміг. Згодом копи встановили, що минулого місяця зброю вкрали у місцевого жителя. На місце викликали слідчих. У Приазовському районі правоохоронці виявили 2 браконьєрів. Чоловіки сіткою рибалили з невеликого човна. Під час огляду плавзасобу вилучили 9 рибин. На порушників склали протокол. Новий маршрут у місті та історії про війну від ветеранів Другої світової. Про це ми розповіли у першій половині нашого випуску, а далі про таке. Гарно та зелено. В Олександрівському районі комунальники косять траву на занедбаних ділянках. Зменшуй, використовуй, переробляй. Чим дивуватиме Екофорум 2019. Весна на папері. Першокурсники-живописці представили на виставці справжній квітковий бум. Яркі, насичені, тобто, ну, це як щастя, я не знаю, щось от такого, як праздник.
Білі плями – так комунальники називають території, які ні за ким не закріплені. В Олександрівському районі таких ділянок майже 2 гектари. Аби привести їх до ладу, розпочали покіс трави. Зараз працюють на вулиці Шкільній, далі перейдуть на Глісерну та парк Костянтина Великого. Покіс трави по Олександрівському району триватиме до жовтня. Для утримання цих територій на рік з міського бюджету виділили 122 тисячі гривень. Районной администрации выделены деньги на этот год, и эти территории убираются от травы. Соответственно, это является и механическим способом борьбы с аллергенными растениями. Да, это закладывание работы, которые выполняются на сегодняшний день. После покоса сгребаем и вывозим на санкционированное сміттєзвалище. Захист і очищення повітря та води і контроль за станом навколишнього середовища. Такі екологічні питання планують обговорити у ході третього екофоруму. Він проходитиме з 29 по 31 травня у Козак-палаці. На захід з'їдуться учасники з усієї України та з-за кордону. Вже долучились представники Чехії, Франції та Канади. На цей час для участі в екофорумі зареєструвались вже 500 учасників. Всі разом не лише обговорять екоініціативи, а й представлять власні розробки та ідеї. Окрім того, на заході працюватиме понад 20 тематичних локацій. Будет работать громадная площадка общественности, которая покажет интересную интерактивную работу с общественными, с посетителями нашего экофорума. Будут дети, будут художники, которые представят свои картины, которые освещают интересные уголки нашего острова Хортицы. Фотохудожники, основная направленность их работы – это охрана окружающей среды. Идея форума и деловая часть построена на основании трех крупных блоков. Первый блок связан с вопросами экологии и бизнеса, второй блок связан с вопросами экологии и города, и третий блок связан с вопросами экологии и граждане. Тем самым мы охватываем, скажем так, всех заинтересованные и бизнес, и общественность, и ученых. Територія миру під такою назвою відбувся концерт у Заводському районі на площі перед Палацом культури «Молодіжний». Там виступали учні дитячої музичної школи номер 4, вражали публіку грою на музичних інструментах і співами. Більше про свято у сюжеті Марини Клюєвої. Перед Палацом культури «Молодіжний» розгорнулася справжня імпровізована сцена та вже лунають перші акорди пісень. Розпочинається концерт «Територія миру». Захід учні дитячої музичної школи номер 4 присвятили Дню Перемоги. Про це свідчить і пісня, якою розпочинається дійство. Композицію «Світ без війни» виконує ансамбль «Кампанело». На чолі зі своїм керівником дівчата зі сцени намагаються передати те, яким хочуть бачити цей світ. Ця пісня присвячена миру, так сказати, тому що в нашій країні, і нашу країну це коснулося. А зараз у нас йде війна, і ця пісня, так сказати, дає задуматися, мені здається. А от члени колективу «Чарівні струни» виконали для глядачів пісню на вірші Івана Франка «Човен». Зізнаються, цю композицію обрали не дарма, адже для них вона уособлює боротьбу за власне майбутнє. Про човен, який сам плаває по морю і не знає, що робити, уособлює, як би йти до своєї мети, плисти, навіть якщо ти сам. Концерт «Територія миру» проходить у рамках проєкту «Мистецький майданчик». Вже другий рік поспіль перед Палацом культури влаштовують різноманітні заходи. Цього разу розважити глядачів організатори запросили колективи дитячої музичної школи номер 4. Рада этому концерту, рада, что дети именно из Заводского, а мы приехали с набережной, специально сюда для того, чтобы поучаствовать в этом концерте, набраться позитивной энергии и также поднять себе настроение. Мы очень довольны, что приехали, не потратили время зря. Про підготовку до заходу самі учні відповідають лаконічно. Музиканти готуються усе життя. Дитячій музичній школі номер 4 вже 54 роки. Її відвідують 385 учнів. Крім вокального та інструментального, мають і своє художнє відділення. А ще пишаються своїм оркестром баяністів-акордеоністів. Марина Клюєва, Дмитро Драгунов, телеканал Z.
Весняний настрій на картинах створили першокурсники-живописці та викладачі Запорізького вищого профучилища. Представили експозицію на звітній виставці у фотоклубі. В ній понад 60 картин. Учні та їхні наставники за допомогою пензля та олівця намагалися передати всі фарби весни. Їхні роботи бачила і наша Анна Крамаренко. Ось цей натюрморт з маками намалювала 16-річна Вікторія. Це її друга презентована творча робота. Минулого разу на виставці дівчина представила пейзаж, написаний акварелью, а цього разу – букет весняних квітів. Розповідає, змальовувала його зі світлини, але додала якомога більше яскравих фарб. По макам є акценти такі, як будто яркі, насичені, то есть, ну, это как счастье, я не знаю, что-то вот такое вот, как праздник, знаете, вот в основном цветы дарятся на праздник, какие-то мероприятия, и вот то же самое хотелось бы показать, конечно же, на этой работе. На виставці учні продемонстрували те, чого навчились протягом року. Зобразили свої контрольні та залікові роботи за допомогою пензля та олівця. Тут є натюрморти, пейзажі та графіка на вільну тему. Нам приходять ребята, которые уже многие из них закончили нашу Запорожскую художественную школу или студии, из-за студии, или там дома творчества. Но есть очень много ребят, которые действительно пришли с нуля. То есть для которых вообще это впервые было, знаете, взять кисточку в руки и с этим соприкоснуться. І поэтому, знаете, действительно є роботи, то есть ми розкриваємо таланти. Кілька художніх робіт на виставці представили і викладачі. Анжела Прокоф'єва презентувала три свої роботи, виконані в прадавній техніці холодний батик. Картини розписані на тканині. Холодний батик більш декоративна, так сказати, техніка роботи і дозволяє проявити себе в різних стилях. Начиная от декоративного, заканчивая натуралистическим, можно работать совершенно в разных жанрах и в разных техниках, и в разных стилях. Просто радует. Такие циклы вот натюрмортов, такие интересные графические работы, просто действительно профессиональные работы. Есть городские этюды. Тоже они поражают зрелостью своей, мастерством. Загалом на виставці свої картини представили 26 учнів. Подивитися на них можна до 16 травня у виставковій залі спілки фотохудожників. Анна Крамаренко, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі вже завтра о 13:00. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю! У другій лізі футбольного чемпіонату України підбито підсумки 24-го туру. Серед лауреатів виявилося троє представників Запорізького «Металурга». Кращим тренером туру визнано керманича муніципального клубу Олега Тарана. Це звання принесла перемога його підопічних над Криворізьким гірником, що посідає другу сходинку турнірної таблиці. Українські фахівці визначають лауреата за 5 критеріями. По 4 з них Олег Таран отримав найвищий бал. Кращим центральним захисником став Тарас Ковальчук, нападаючим – Дмитро Олійник. Після 24-го туру «Металург» знаходиться на 3-й позиції в групі, відстаючи від другого місця лише на 1 очко. Запорізький гандбольний клуб ЗТР провів 29-й матч у поточному сезоні Суперліги України. На цьому етапі змагань опонентом підопічних Віталія Ната був колектив ЗНТУ «ЗАП». Протистояння відбувалося у типовому стилі дербі. Подробиці битви дізнавайтесь у сюжеті наших журналістів. У першому таймі господарі арени продемонстрували характер та професійне зростання. Конкуренція з віце-чемпіонами країни йшла м'яч у м'яч. Для ЗТРівців такий розвиток подій не був сюрпризом. Наставник синьо-білих попереджав про налаштованість опонента витиснути з поєдинку максимум. Сами себе немножко испортили проигрышем с Одессой и опять может перейти все в плей-офф. Поэтому они бросят все силы на то, чтобы отобрать у нас очки, чтобы не было этого плей-оффа и облегчить, скажем так, задачу своей главной команде – это мотор. Підсумок першої половини гри був цілком природнім результатом мотивації колективів. Фаворит зустрічі ЗТР переважав візаві лише на 1 очко – 15-16. Насправді була гра дуже важкою для нас і, я думаю, що цікава для глядачів. У нас в першому таймі, напевно, трошки не вийшло справитися з швидкостями, які нам
задав суперник. Тим не менш, майбутні моторівці не здавалися. Однак і супернику, попри досвідченість, навряд чи було просто доводити гру до перемоги. Адже в складі ЗТР через травми не було Дмитра Артьоменка та Кирила Корєлова. Керманичу доводилось виводити на арену молодих гравців фарм-клубу «Боревісник». І все ж найближчі переслідувачі лідера Суперліги не впустили чергові очки в сезоні. Кінцевий рахунок матчу – 28-30, ЗТР перемагає. Тепер 11 травня на команду Віталія Ната чекає головний конкурент – «Мотор». Надіюсь, що прийде достатньо кількість зрителей і болівщиків підтримати команду. Це праздник гандболу. Не так часто у нас відбуваються такі ігри, дійсно. Ліга чемпіонів закінчилась, відборочних ігор немає ніяких, тому ця ігра, приходьте, болійте за свої команди, підтримуйте. Ще раз, 11 числа, 18. Цікаво, що наступним опонентом ЗНТУ теж буде «Мотор». Запорізькі клуби зійдуться 8 травня. Початок о 17:30 на паркеті СК «Мотор». Микита Карпій, Володимир Кіт, телеканал «Зет». У Запоріжжі відбувся відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. Старт передбачав участь спортсменів трьох вікових категорій – юнаки, юніори та дорослі. Змагання тривали 2 дні, протягом яких учасники демонстрували свої бігові вміння, метали ядро та стрибали в довжину. Детальніше – в наступному сюжеті. За лічені секунди до початку змагань над Моторівським стадіоном пролетів літак. Він ніби символізував швидкість та рух, які запанують під час чемпіонату міста. Тим паче, що демонструвати високий рівень королеви спорту було кому – безпосередньо запоріжцям, а також тим, хто нещодавно переїхав до нашого краю та влився до місцевої легкоатлетичної родини. Дві спортсменки, які перейшли до нас з Одеської області і з Ровенської області, це члени збірної команди України, основного составу. Це Ратникова Вікторія, біг 100-200 метрів, Одеська область, і Клемюк Екатерина, Ровенська область, це 400 метрів, це основний состав. На вулиці так і напрошується дощ, але спортсменів це не бентежить. Увага, забіг із перешкодами. Несамовите бажання перемогти привело першою до фінішу Дар'ю Стрельникову. Цей вид спорту дівчина відкрила для себе зовсім нещодавно. Стимул підвищувати свої результати спонукає її до завзятої боротьби. Почалося це около року назад. Я прийшла, ну, для мене, я навіть не мала значення, що таке біг, прыжки, метання. Посмотрела там у своєї подруги. Мені вроді понравилось, прийшла, попробувала, почало все получаться. Поставила себе цель добиться чего-то в спорте. Было очень много вторых, третьих мест. Ну, побед еще не было, но буду добиваться, стараться. В іншому забігу на аналогічній дистанції перемогла Марина Балаховцева з «Енергодара». Саме їй у підсумку дістанеться золота медаль. Попри те, що з 4 учасниць вона виявилась найшвидшою, в ейфорію гості відкритої першості не впала. Свій результат коментувала з юнацькою невимушеністю. Не думала бежать барьеры на этих соревнованиях. У меня была сначала травма, а потом меня перевели на 3 шага. Я боялась. Далеко. Не достаю. Можно упасть. Ну, радостная чемпионка. Прикольно. Далі – 100-метрівка. Зі старту на вражаючу відстань від опоненток відірвалася Валерія Бульбенко. Тож, вітання легкоатлетці з міста Пологи. Кажучи жартома, бути чемпіонкою – це її родинний борг. У меня папа занимался легкой атлетикой, и после этого он сказал, что будешь ходить на легкую атлетику. Я начала, уже 8 лет занимаюсь, и мне очень нравится. Зазначимо, що цей старт відкривав літній сезон. По суті, розігрів напередодні національних змагань. Найближчим часом спортсмени ще раз матимуть нагоду перевірити свої сили. 10-11 травня відбудеться чемпіонат Запорізької області. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У суботу, 11 травня, пройдуть матчі 25-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Запорізький «Металург» прийматиме футбольний клуб «Нікополь». Телеканал «Зет» транслюватиме цю гру у прямому ефірі. Початок матчу та прямої трансляції – о 18-й годині. Це було останнє повідомлення випуску. А ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!